Четвер, 2 травня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Квадрокоптери з тепловізорами і запчастини для ремонту автомобілів на загальну суму 25 мільйонів гривень передала Хмельницька громада військовим частинам. Таке рішення депутати підтримали на черговій 39-й сесії міської ради. Також під час засідання виділили кошти на виплату матеріальної допомоги родинам полонених і зниклих безвісти. За пропозицією депутата Віталія Підгайчука, управління культури і департамент інфраструктури мають звернутися до ОВА і Міністерства культури щодо демонтажу меморіалу слави на території дендропарку. Сьогодні ми передали майно з комунальної власності державну, тобто безпосередньо на сили оборони, майно на 25 мільйонів гривень. Це автозапчастини для ремонту автомобільної техніки, військової техніки. Це традиційно квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Matrix 30T і Autel 4 Evo Pro Max. Всі дорогі квадрокоптери з тепловізором, ну і це дрони, які ми робимо самі або купуємо. Важливими сьогодні ухваленими рішеннями є підтримка родин наших полонених і безвісти пропавших. 20 родин безвісти пропавших і полонених отримують сьогодні матеріальну допомогу по 60 тисяч гривень. Традиційне теж, на жаль, рішення про матеріальну допомогу для домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави. Сьогодні 13 домогосподарствам ми виділили матеріальну допомогу на майже 800 тисяч гривень. Це ще ті, які дозбирували документи по гречанах. Ну і ті, які після останньої терористичної атаки, Пілоцька, Повстанська, внесли зміни в частину вже раніше ухвалених рішень, пов'язаних з грантами. Це гранти по житлу для ВПО і це грант по термомодернізації від НЕВКО нашого дитячого садочка. Трансплантацію нирки здійснили напередодні у Хмельницькій обласній лікарні. У цьому році це перше таке хірургічне втручання. Свій орган 24-річній дівчині, яка має хронічну хворобу нирок, віддав рідний батько. Операція тривала понад 5 годин і минула успішно. І донор, і пацієнтка переведені в реанімаційне відділення, де за ними спостерігають медики. Дівчина скористалась державною програмою медичних гарантій, розповіли в обласній лікарні, тож трансплантація та подальше лікування для неї безкоштовні. Складність була в підборі пари донора-реципієнта, але, слава Богу, батько підійшов. Вони пройшли всі необхідні обстеження. Пацієнтка тривалий час знаходилась на обстеженні лікування в Польщі, але для лікування і трансплантації приїхала додому, і ця трансплантація виконана в Хмельницькій обласній лікарні. Складність операції, в принципі, була в тому, що батьковий забор проведений ретроперитонеоскопічним, тобто малоінвазивним шляхом виконано. Ну, на сьогоднішній день так роблять завжди у світі, і ми так у себе робимо. І нирка пересаджена зразу на операційному столі, вже більше літра сечі нирка дала, тобто нирка працює, і ми раннім післяопераційним етапом дуже задоволені. То сьогодні пацієнтка піде в реанімаційне відділення, і там буде спостерігатися, отримувати все необхідне лікування. Всі ці заходи можливі за те, що держава повністю забезпечує і медикаментозно, розхідними матеріалами саме етап трансплантації нирки. І після трансплантації також все за рахунок держави буде пацієнтам забезпечено. 11 громадських організацій отримують гроші на реалізацію проєктів у рамках міської програми «Громадські ініціативи». Цього року на конкурс подавалися за трьома напрямками – підтримка військових та їхніх сімей, допомога ВПО і посилення обороноздатності. На реалізацію усіх ідей переможців із бюджету громади спрямують 1 мільйон 890 тисяч гривень. Під час оголошення конкурсу «Громадські ініціативи» було подано 19 проєктів в Хмельницькій територіальній громаді. 14 з них пройшло до другого туру. 11 отримують фінансування. Це і допомога дружинам героїв, які загинули в російсько-українській війні. Проекти психологічної підтримки, проекти розвантаження психологічного з точки зору і культурних заходів, з точки зору і мистецьких заходів.
дуже цікавий проект для дітей і дорослих, які страждають від війни. Він стосується здорового сну, який буде реалізований на базі нашої дитячої міської лікарні. І гончарна майстерня, яка буде якраз дбати за психологічний, емоційний стан військовослужбовців ВПО. Обов'язково передбачено, що 15% має бути від громадської організації. Кожен проект має бути реалізований в рамках календарного року поточно, тобто 2024-го. У швейному цеху в Хмельницькому шили підробки спортивних брендів. Організатором бізнесу виявився 33-річний уродженець Туреччини, який довгий час проживав у місті. Разом зі спільниками вони налагодили виробництво та продаж текстильних товарів, незаконно використовуючи при цьому логотипи відомих світових виробників спортивного одягу. Підробки продавали через інтернет. Представники брендів, виявивши це, поскаржились до поліції на порушення їхнього авторського права, адже їм було завдано шкоди на понад 6 мільйонів гривень. Організаторам вже оголосили про підозру у вчиненні правопорушення. Їм загрожує штраф, повідомили в поліції області. Понад 500 великодніх наборів освятили у благодійному фонді «Карітас». Пакунки з пасками підготували для хмельничан та вимушених переселенців, які опинилися у скруті. Вартість одного набору – від 200 до 1000 гривень, залежно від наповнення. Нагадаємо, акцію «Великодній кошик» благодійники організовують більше 13 років. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У пасхальний набір входить пасха, ковбаска, масло, інші страви, які сир, інші страви, які є для освячення. Набори різняться між собою. Ми не змогли зробити уніфікований один набір. Десь є в різних потребах. Ми так подивилися менше-більше. Наприклад, людина в такій більшій потребі, ми старалися більше трошки покласти. Людина, яка трошки дає собі сама раду, але все одно потребує уваги, потребує любові, то ми також старалися це зробити, тому що кожна Пасха – це не просто кусочок хліба, це є частинка любові. Частинка любові, яку нам передали ті, хто зголосився нам допомогти, а ми вже цю частинку любові несемо до тих, хто десь її потребує, комусь десь бракує. Тому це таке велике духовне зміст цього свята. На майданчику біля дитячого світу у ці хвилини триває великодній благодійний ярмарок. У продажу – паски та писанки. Також можна придбати вироби ручної роботи, зокрема, ікони-обереги, декоративні віночки. А ще крафтову продукцію, солодощі, прикраси. Організували ярмарок представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Усі виручені кошти спрямують на закупівлю засобів тактичної медицини для військових. Хмельничан та гостей міста закликають долучитися до допомоги війську та придбати представлену продукцію. Працюватиме благодійний ярмарок до 18-ї. Наші батьки, наші малята, наші працівники не можуть бути осторонь тої ситуації, яка відбувається у нас в країні. Ми маємо такий надавати нашим захисникам надійний тил і допомагати усім, чим тільки ми можемо. На меті ми маємо хоча б 10 тисяч гривень сьогодні заробити для наших хлопців. Це наш 9-й благодійний ярмарок. Сьогодні ми традиційно ярмаркуємо біля дитячого світу. До ярмарку доєдналися різні майстри з нашого міста та з інших міст України та садочки нашого міста 29-й. Та 30-й. На ярмарку можна придбати традиційні великодні смаколики, подарунки для себе та рідних, для Великодня, або ж просто приємні речі для вжитку. Всі 100% коштів ми плануємо спрямувати на тактичну медицину, а саме купівлю турнікетів «Січ». Вартість одного турнікету – 610 гривень. Чим більше ми зберемо коштів, тим більше зможемо придбати. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!